И снова здравствуйте, это Укрлайф ТВ. Мы продолжаем наш прямой эфир. Я хочу напомнить, что наш друг и партнер – медицинский центр «Призма». А сегодня у нас в студии особенный гость – это Михаил Минаков. Но прежде чем вот передать ему слово, вот политический философ, вы его очень хорошо все знаете, но прежде чем передать ему слово, я хочу сказать, что каждый по-своему готовится праздновать 30-летие независимости Украины. Вот, и я так понимаю, что, судя по отзывам в социальных сетях, Михаил был такой двигателем вот прекрасной идеи издания книги, в которой, для которой поработали и написали свои статьи, над отдельными главами работали разные люди, по поводу того, что произошло с Украиной за эти 30 лет. Итак, Михаил Минаков, я так понимаю, он сам или с коллегами, он сейчас прояснит ситуацию, но придумал вот эту книгу. И я вам хочу сказать, что в течение двух ближайших недель у нас будут люди, в гостях у нас будут люди, кто в студии, кто с помощью скайпа, которые будут рассказывать, что же они думают об Украине, что случилось с Украиной за эти 30 лет. И так уже очень долгая прелюдия к интервью, поэтому, Михаил, здравствуйте, мы очень рады вас видеть. Давайте теперь немножко, если позволите, о книге. Я сразу скажу, что называется она на английском, звучит следующим образом. From the Ukraine to Ukraine, a contemporary history, 1991-2021 годы. Вот есть очень хорошая такая игра слов в английском языке. From the Ukraine to Ukraine, то есть от вот как республики к независимому государству. Вот это вот забавное «the», она вот играет в английском языке такое, такую роль. Ну, а теперь слово вам, что будет с этой книгой, когда она вышла, когда мы сможем на украинском прочитать, в конце концов, что там написано-то? Ну, мої вітання, пані Людмило, вітання, шановна аудиторія. Та, мені приємно говорити про цей проєкт, звісно, і я сподіваюся, що і інші автори книги, а їх 20-ро, під час зустрічі, розмов розкажуть про своє бачення цього досвіду. Я тут, скоріше, виступлю ну, на 50% як редактор книжки і на 50% як автор одного з розділів. Отже, ми втрьох, Дмитро Раджанський, Георгій Касьянов і я, виступили тут редакторами, і разом ми знаходили, шукали таку модель, як описати ці останні 30 років. Да? По-перше, коли історичний твір пишеш, має бути дистанція. Я колись вчився на історичному факультеті, в Запорізькому університеті, і з першого дня нам говорили, що потрібна дистанція. Але як філософ, я знаю, що нам дистанція потрібна теоретична філософам, і потім нам же філософам, особливо в сучасній філософії, вкрай важливо цю дистанцію долати. Мислити в бутті, разом з буттям, та, і долати цю дистанцію. Але ось це тріо, коли є і філософ, коли Георгій від цеху істориків, мало того, він керівник відділу в Інституті історії України, відділу, який працює з сучасною історією, новітньою історією. І Дмитро Раджанський, який працює на перетині правової науки і політології. І от втрьох ми виходили з того, що треба цю дистанцію не створювати, а замість того дати голос от, досвіду українців, бо це жива історія, так? Ми всі можемо порівнювати із нашими спогадами, з нашими позиціями, що відбулося в ці 30 років. Ну і тоді, для того, щоб була збалансованість і не перетворити книгу, цей науковий труд, на щось, що ну, цього року буде багато таких помпезних видань, вже чимало форумів відбувається, як ми бачимо, так? Тут наукова праця. Якщо ми не можемо тримати ось цю історичну дистанцію, значить ми спробуємо інакше. По-перше, подивитися на це 30-річчя ну, такий у інтерсуб'єктивний спосіб. Що кожен це означає? Розділ... Інтерсуб'єктивний. Це цікавий такий вислів. Це термін з такої хардкорної філософії. Я не буду мучити нашу аудиторію поясненнями. Але в цьому випадку я використовую цей термін саме для того, щоб сказати і наголосити, що два автори, один з Західної академії, один з Українського університету, мали разом знайти спільну позицію, як описати це 30-річчя.
Тобто у нас є 9 розділів, 9 сфер: політика, сучасна культура, релігія, ідентичності, приватний сектор. Тобто в кожному з секторів подивитися на пройдений шлях і спробувати, ну, показати, які були етапи, як це все йшло в різнобій. От кожен розділ свою періодизацію робить. Да? А це показуєш, як хаос подій, да, відбувався все-таки по-різному в кожній сфері. І хоча є там маркери, там, помаранчева революція, Євромайдан, звичайно ж, початок, да, 91-й рік, референдум, початок незалежності. От всі ці етапи, вони по-різному виглядають в різних сферах. І, звичайно, от такий погляд з різних сфер на одне й те саме, та ще й людьми, які мали знайти спільну мову, попри те, що вони належать до різних академічних традицій. Тобто мається на увазі погляд зовні і погляд зсередини на одну й ту саму. Саме так. Хоча, ну, треба визнати, що дуже часто американськими вченими виступали люди з українськими прізвищами, українського походження, але це, ну, неминуче. Та? Досі зв'язок і інтерес до України пов'язаний і з певними біографічними якимись аспектами. Але так чи інакше, от, скажімо, перший розділ якраз політичний, він написаний, його написано Сергієм Куделею і Георгієм Касьяновим. Так, Куделя – це неймовірний, цікавий дослідник політики української, і він працює в США, Георгій – представник від української аудиторії, від української академії. І от вони разом шукали позицію, з якою описати цей шлях політичний. Або Тимофій Мілованов і Ілона Сологуб. Коли ми запрошували пана Тимофія писати, він тоді був представником Піттсбургського університету, пані Ілона в Київській школі економіки. І тут знову ця пара мала знайти і відчути спільну лінію. Ну і так було багато. Отже, кожен з розділів, він такий особливий, він мав показати досвід соціальний, ідентичностний, культурний за це 30-річчя, і от в цій діалозі Заходу і України. Ну, і, знаєте, у Марини Цвітаєвої, я колись ще давно помітив цю фразу у неї, і час від часу повертаюся, що в житті найголовніше те, що не сталося, що зірвалося. Так? Ну, на 100% я не погоджуюсь, а на 99% точно. У Сартра теж була така мудрість важлива. Та? Ми те, що ми вибрали. Та? Ми – це сума наших виборів. Але тут, якщо сумістити ці дві фрази, дві мудрості – Марини і Жан-Поля, то вийде те, що я вважаю, ну, за істину приймаю. Та? Ми справді – це сума виборів, але не завжди наших. Іноді доля втручається, а іноді хтось близький робить за нас вибір, іноді не вибираючи нас, от, і в житті, і в інтимному житті, і в коханні, і в творчості. Це важливий аспект. Але і в науковій роботі без ось цього вибору або того, що не сталося, не обійтися. Насправді ми задумували книжку з 12 розділів, але певні розділи зірвалися, ще не готові. Ще немає таких дослідників, які би взялися за це. Там різні погляди, дуже багато чого ставалося в Україні і що ще важко описати. Не вистачає матеріалів, не вистачає фахівців. Тобто тут ще українські студії, ну, треба працювати і в Українській академії, і в Західній академії, щоб такі люди з'явилися. І от найскладнішим з тих, що сталося, розділів. Це соціальна історія. Це третій розділ, який написаний не двома авторами, а чотирма. Хто автори? Хто автори цього складного розділу? Юлія Юрченка з Гринвічського університету з Великобританії і троїця соціологів з КПІ. Це Павло Кутуєв, Максим Єнін і Геннадій Коржов. Ну, кожне ім'я за себе говорить.
В принципі, це такий соціал-демократичний погляд на те, як українці винаходили і переживали досвід бідності і досвід багатства. Я от пам'ятаю, нещодавно у вас виступала пані академік Елла Лібанова, і якраз вона дуже чітко по цьому прийшлася, винайдення бідності. Да? Цей досвід, він сучасник і винайденню незалежності. І те, що успадковується бідність. От я ще був тоді докторант, це, здається, 2003 рік, і семінар програми розвитку ООН робила за даними, зібраними для чергового звіту про людський розвиток. Я пам'ятаю тоді ці двоє британських соціологів, які якраз працювали по Україні, вони говорили, от у нас вже є перші дані, які говорять, звичайно, це ще поки гіпотеза, тобто вони все обережно академічно це подавали, але, здається, в Україні бідність стала передаватися у спадок. З'являється нове покоління, і вже очевидно, що вибір можливості цього нового покоління, він пов'язаний з бідністю, навіть там, з певного рівня жебрацтва. А бідність розглядається як зменшення чи збільшення вибору. Доступ до здорового чистого довкілля, доступ до медичних благ, навіть не послуг, а саме благ, доступ до освіти якісної і економічний, звичайно, вибір. Вибір фаху, можливість працювати за фахом і гарантувати собі таке добре життя. І, звичайно, ось ця бідність і це багатство. Та, от Київ – це місто контрастів неймовірних, де ви водночас можете побачити літніх людей, які порсаються по смітничках, і поряд припаркований Гелендваген на неприбраній прибудинковій ділянці. Отже, цей аспект соціальної історії все-таки знайти було дуже важко автора чи пару, саме тому ось ці чотири автори приходять, збираються разом і описують цей шлях. І мені здається, і пані Юлія, і пан Павло, пан Максим і пан Геннадій разом дали певну рамку, показали напрямки, але точно з соціальної історії в Україні ще працювати і працювати. І як слушно завважила академік Лібанова, відсутність переписів, вона свідчить ще про щось. Та? Ми не тільки не знаємо країни, в якій живемо, і в якій править цей уряд, ця держава, ми ще й вже дожилися до часу, коли треба дуже довго і багато пояснювати, а чому цей перепис потрібен. Я думаю, ця аргументація, можливо, була потрібна десь в 17 столітті, на початку 18-го, уже наприкінці 18-го, я впевнений, що елітам цього пояснювати не треба було. Такий конструкт. І останній елемент в конструюванні книги і проєкту – це те, щоб розділи були написані з різних ідеологічних поглядів. Ідеологія неминуча. Навіть якщо ми фахово все зробили, розбили на сфери, звели Західну українську академію, але ідеологічні позиції все одно будуть. І тому у нас є там розділи, які написані з центристських позицій, є більш ліві, ліводемократичні, є більш праві, там, націонал-демократичні. І попри те, що ми зберігаємо науковість, це була вимога вкрай важлива, кожен розділ проходив дуже ретельний рецензування, рев'ю, перегляд там, кількаразовий. І те, на що ми вийшли, мені здається, це дуже гідний продукт. Але, звичайно, це такі причинки, це початки, нариси. Тому що новітня історія України, вона потребує, звичайно, нового писання, нової періодизації. Вже зараз можна дивитися там по-різному на наш цей шлях, на досвід, на періодизацію республік, які хто як хоче, так періодизує. Це варто, це якраз
спроба побачити ну, цей шлях 4-5 поколінь, які ще досі живі, от в одній книжці, яка, сподіваюся, потім дасть поштовх для майбутніх досліджень. Пане Михайло, яку главу писали ви, на яку тему писали? Давайте саме про це і поговоримо тоді. Ну, мій розділ був саме пов'язаний з демократією. Дуже часто Україну називають демократією. І наш розділ разом з Меттю Раджанським якраз був пов'язаний з тим, чи можна це називати демократією, в якому саме сенсі, чому більшість тих, хто вивчає Україну і хто вивчає демократію, якось не співвідносять ці дві системи, ці два режими. Ну і для мене це був також підсумковий такий розділ, який поволі переглядав і намагався сумувати те, що було сказано в попередніх розділах. Як і політично змінюється Україна, але як з'являється приватний сектор. От, тут є кілька речей. Напевно, я би сказав так, що демократія, за великим рахунком, да, коли ми намагаємося описати певну форму правління, або певну політичну культуру, або певну політичну систему, чи певний політичний режим, а це все різні речі, але взаємопов'язані, то тут вкрай важливо ну, розуміти, про які терміни ми говоримо. От демократію, визначення демократії ми вирішили взяти не з політологічних, або political science, так, це політологія, це не точний переклад, з політично-наукових студій, а з того, що запропонували історики демократії. Стоквелл і Айсехен в 12-му році видали останню велику глобальну історію демократії, де намагалися описати демократичний досвід всього людства, не Заходу, та, і вона не заходоцентрична. А отже, цим один історик, один політолог, їм треба було знайти спільне визначення для демократії. І це спільне визначення, воно звучить приблизно так, що демократія – це коли, знаєте, такий найпростіший спосіб пояснити, коли через ситуацію, коли керовані контролюють керівників. А, і тоді ми цей спосіб, тобто цей через контроль, через підпорядкованість керманичів кермованим, можемо подивитися і на історію первісних суспільств, і на стародавні міста держави, і на поліси, і на сучасну регулярну державу, от таким спільним великим універсалістським оком. Звичайно, за такої умови ну, погляд на Україну, він показує, що Україна як політична система, як форма правління весь час рухалася від потягу до демократії до потягу до авторитаризму. І ті спроби є, і те присутнє. І якщо в сучасному суспільстві та, от демократія вона матиме три елементи базових. Це ліберальний елемент або правовий. Та, як Конституція створена, як вона працює, які права в цій Конституції викладені, як розподілено і розрізнено гілки влади, як взаємодіють місцеві уряди і центральний уряд. От все це вкладається в ліберальний елемент. Другий елемент – електоральний. І цей якраз в Україні найсильніший. От що в Україні точно розвинене і сильне – це електоральний елемент демократії. Але як ми там і навіть з нещодавної історії бачимо, там, історія останніх 6 місяців, приміром, та от ліберальний елемент, він, звичайно, підважений. Ну і нарешті третій – це участь, та, участь громадян. І знову тут дуже цікавий цей елемент, який водночас і говорить і про
поламані інститути, які б забезпечували учасницьку демократію, і наявність політичної культури, яка, якщо відсутні такі інститути нормальні, формальні, то будуть неформальні. Та, і політична культура ось цих майданів, повстань, протестів, які змінюють уряди і керівників у всупереч тому, що є там ліберальним елементом демократії. І отже, і виходить, що у нас те, як і в цьому дослідницькому відділі журналу «Економіст» або у «Freedom House», будинку свободи, оцінюють як таку гібридну демократію, гібридний стан там, між демократією і порухами до авторитаризму. І все це накладається... Так. Можна невеличке уточнення? Да? Оця формулювання «гібридна демократія» – це ми виходимо з західноцентричного розуміння демократії, з цих критеріїв чи ні? Оце насправді цікаве для мене. Тут якраз є ось, звичайно, ця мова і ці критерії, і взагалі цінність демократії, вона сформована під впливом Заходу. Да? Заходоцентричність тут зберігається, принаймні в мові. Але все одно залишається три способи, чи три виміри, в які керовані, контролюють керівників. Так? Через право, яке діє, а не яке лише декларується. Через вибір і через участь громадян в ухваленні рішень. І тут ми самі можемо з вами вже вирішувати. Причому я хочу звернути увагу, гібридна не демократія, гібридна політична система або гібридна форма управління. Тут якраз термін демократія не сильно прикладають до України, хоча існує і чимало дослідників, які спокійно говорять про Україну як про демократію, але явно, коли перепитуєш, ну так, я маю на увазі, що це не такий авторитарний режим, як, там, скажімо, в Росії чи в Білорусі. Тут треба розуміти, що є і східний погляд, і елемент Східної Європи тут присутній постійно. Але ми можемо подивитися на наш досвід демократичний через призму те, як ось ці три елементи демократії працюють через формальні і неформальні інститути. Формальні інститути, вони прописані в законах, вони прописані в Конституції, в підзаконних актах, і вони завжди офіційно декларуються. Це те, що можна поміряти, прочитати, показати. А є неформальний аспект політичної і правління, і політичної системи, і в Україні він надзвичайно впливовий. Більшість політичних стратегічних рішень зроблені через неформальні інститути. І ці неформальні інститути, передусім, так звані олігархічні клани. Тобто є групи, владні групи, які впливають на ухвалення рішень ось такий неформальний спосіб. Через особисті зв'язки, через лояльність особисту, яка з часом може випливати у формах там, записів, плівок всіх цих, так? І тоді ми бачимо, я пам'ятаю, як для мене, молодої людини, для громадянина, плівки Кучми були таким елементом дорослішення, втрати громадянської цноти, якщо хочете. Так? Ми почули, якою мовою і як говорять наші лідери. А цей елемент, от, попри те, що раціонально я розумію, що Кучма є будівником сучасної України, я тим не менш ніколи не можу забути ті категорії, які він використовує під час ухвалення рішень, да, якими категоріями оперують його на оточення. Звичайно, ми чуємо голоси, це вже другий період, да, другий термін Кучми. І інтерв'юючи людей, які приходили з Кучмою там на початку, в перший раз, там зовсім інша мова, інші очі, інші ідеї були. Але от очевидно, що політична система, яка була створена
середині 90-х, вона не була розрахована на демократію справжню, а на фасадну демократію. Ця гібридність, коли є демократичний фасад і є ось ця закуліса, ну, як зараз в Україні кажуть, глибинна держава, глибинний уряд, ну, насправді старий політологічний термін – це shadow state, shadow economy, shadow state, shadow government, тобто тіньова. І оці тіньові структури, звичайно, набагато важливіші. І я певний час їх досліджував. І отже, ми в описі цієї демократії дивилися на обидві сторони, що відбувалося в формальних і неформальних зв'язках. От такі знахідки і така позиція. Ну, давайте трохи повернемося до демократії, бо це насправді дуже цікава тема. От демократія пострадянського простору – це, напевно, така цікава тема для дослідження. І я не знаю, наскільки вона є особливою від взагалі дослідження демократичних процесів. Чому я про це питаю? Наприклад, ті самі олігархи, про яких ви вже згадували, деякі американські політологи, я, на жаль, мені дуже сумно, що я зараз не можу пригадати їх прізвище, це моя проблема, да? Але в будь-якому разі говорилося про те, що наявність олігархів на пострадянському просторі є такою запорукою, якщо хочете, демократичних процесів, тому що це дозволяє мати ну, цей diversity в позиціях різних політичних груп, кланів і таке інше. І коли вони стикаються, хочемо це ми цього чи не хочемо, це і є якийсь такий елемент check and balance, те, що робить там інститути, наприклад, в сталих демократіях, то в Україні це роблять самі ці клани, групи такі інші. І там наводиться приклад, наприклад, Росії, яка позбавилась цих кланів, і тому там є, існує зараз один клан. Ну, принаймні, офіційно, да, так виглядає. От давайте трохи про це. Це цікаво, направду. Можемо ми сьогодні говорити, чи Україна є, ну, я не знаю, от як ви вважаєте, демократичною країною, які з... Інші критерії, можливо, ми будемо визначати. Тому що ми дуже звикли, вибачте, що я вже все відразу складу та в один кошик, бо ми звикли говорити, що ось Україна нічого не досягла, що ми нічого не встигли, все, ми, нас все так погано. Але з іншого боку, якщо ми подивимось на пострадянський простір, то відчуття свободи в Україні, ну, здається, найбільше, ніж там можна було очікувати. Да? Цікаво така. Залежить від перспективи. Я ж продовжую робити інтерв'ю і час від часу є періоди в українській історії, коли опозиціонери говорять, ну, все, свободи немає. Це 12-й рік, наприклад. Минулий рік теж дедалі більше про це говорить опозиція. Про урядові сили завжди говорять в інтерв'ю. Ну, звичайно, у нас свобода, все нормально. А з методологічного боку тут дуже доволі просто це розрізняти. Та співвідношення, ну, і існування формальних і неформальних владних груп є усюди. Та, це норма. Це сама оптика сучасної держави, регулярної держави, вона виникає і як певне насилля над кланами. Клани собі кілька тисячоліть правили всіми тими державами. Але ці держави не були регулярні. Та, в головному місті, в столиці, регулярність такої держави була вища. В часи гегемонії Києва на теренах Русі. Та, поки дорог немає, там весна чи осінь, дощі, то держава, вона приблизно в межах там Замкової гори, да? Дитинця. Але коли мороз ударить і полюддя можливе, тоді зненацька держава розростається і можна контролювати більші території. Да? Це ось ця традиційна стара держава. Регулярна держава – це час модерну. Да? І ми час модерну ділить на приватну і публічну сфери все наше життя. І от в публічній опиняється політика. Влада формально має відбуватися тільки там. Але життя таке, що багатії або впливові родини, вони завжди є, і вони з приватної сфери будуть вирішувати життя за всіх.
Так, ось це, ця суперечність – це частина того, як існує сучасна держава. Однак ця суперечність може мати кілька різних форм. От, скажімо, коли приватні групи заміняють повністю уряд формальний, це один спосіб. Тоді можемо говорити про так звані системну корупцію. Є такі уряди, от, скажімо, в часи Трампа, ми можемо говорити, що є баланс, такий непередбачуваний баланс приватного і публічного. Повернення Байдена тут більше очікується, що буде набагато більше сила публічної влади і публічних формальних інститутів. Але все одно ось ці клуби, ось ці кокуси, ось ці групи лобійські, вони є, однак от, законодавча форма, да, закони про лобізм, вони намагаються ввести рамки цю комунікацію формальну і неформальну. З різним успіхом, в різні періоди по-різному, ми це розуміємо. Та, і саме тому ви можете побачити, як за минулий рік економіст показав Сполучені Штати як deficient democracy, демократію неефективну. Це був такий, ну, удар по навіть по саморозумінню американських еліт. Та, це дуже важливо. Але якщо ми дивимося на Україну, то якраз у нас неформальні групи перебирають на себе владу. Їхні рішення стають, потім формалізуються через формальні інститути. І це проблема. Тобто співвідношення фасаду і закуліси цього глибинної держави, глибинного уряду, він різний. Тут треба також розуміти, от, чому право, цей елемент, ліберальний елемент демократії, настільки важливий. Поки право діє, тоді є громадянин. Та? А саме громадянин є ось той керований, який може контролювати контролерів, керманичів. Без права, без сильної громадянського інституту, не громадянського суспільства в нашому виконанні, зараз ми не про це, а саме громадянин. Без громадянина повноправного, сильного, економічно незалежного, повністю демократія не буде функціонувати, навіть якщо, як в Україні, ось цей виборчий елемент настільки сильний. Звичайно, ми всі знаємо, що наші вибори не є ідеальними. Але і в старих демократіях, ми також можемо говорити, ці вибори можуть бути дуже неідеальними. Тому ось це взаємодія ліберального і електорального елементів демократії настільки важливі. І потім третя частина, про яку не можна забувати, це участь. Участь громадянина повсякденна. Тобто щойно з'являється пасивність, з'являється от розділення громадян на тих, хто повноправні, і тих, хто маргіналізується через різного роду практики, в тому числі там релігійна, культурна, освітня політика. І отут з'являється, хто бере участь. Потім особливо цей елемент можна завважити чи помітити, як відбувається взаємодія місцевих урядів чи місцевого самоврядування органів із центральним урядом. Хто від кого залежить, хто над ким і в яких справах. Ну і як функціонують референдуми. Якщо ми подивимось на останній закон про референдум, і потім самі себе спитаємо, а стала б Україна суверенною і незалежною 1 грудня 91-го року, якби цей закон діяв. Тобто у нас є те, що народило Україну, і те, що ми тепер не сильно поважаємо чи забуваємо. І цей досвід теж треба пам'ятати. Так що по-своєму це і трагічно, і драматично, і водночас вона постійно оптимістична. Бо на відміну від більшості інших, гібридний статус означає, що елемент свободи живий, цінність демократії, цінність громадянства – в цьому населенні, от у цьому народі, він присутній, живий постійно. А отже, і це і забезпечує наші постійні коливання або цикли. І у вас був нещодавно Андрій Єрмолаєв, він згадував про свою теорію революційних циклів.
У мене там своя революційні цикли, у Сергія Куделі своя методика цього вимірювання. І треба розуміти, що ми маємо певні повторювані процеси, а отже є певна діалектика, певна логіка. І цю логіку ми намагалися трошки описати в цьому розділі. Але знову трошки, бо Україна і пострадянський простір, і Східна Європа більша – це величезне поле для досліджень. Креативність українців, політична креативність українців, вона забезпечує на багато десятиліть вперед дослідників тим, як можна будувати демократію, як її підривати, як можна пробувати авторитарні системи встановити, і як це не вдається весь час, як встановити конституцію, як її все дедалі більше не виконувати. І от цей досвід, він залишається ще не вивченим. І наша книжка лише починає цю розмову. І українською мовою книга вийде, я сподіваюся, ще до Дня Незалежності. Якщо це станеться, то вже у серпні і українці зможуть почитати нашу спробу описати і осмислити наш спільний досвід за останні 30 років. Пане Михайле, от якихось висновків ви приходите до якихось висновків от в своїй книзі стосовно демократичного розвитку України? От ви говорите, наприклад, що да, от Україні вдалося стати там частково демократичною, або там перед Україною великий шлях, або ви не робили таких великих узагальнень, просто такі давали, ну якщо хочете, такі теми для роздумів, для конструкції, для концепцій. Ні, ми висновків не робили. Слава Богу, історія продовжується, і людство існує, і Україна існує. Але я також бачу, як в кожному розділі автори намагалися показати і свої, дати свої підсумки. І ці підсумки, ну от, скажімо, в таких розділах, як розділ про національні ідентичності Оксани Міхеєвої і Оксани Шевель, це дуже цікавий, як ми постійно себе перевинаходимо. І це дуже, ну, як на мене, дуже оптимістичний розділ. Він восьмий, передостанній. Він показує ось цю живу творчість людини попри бідність, попри війну, попри економічні негаразди. Люди, які живуть в Україні, вони мають простір для самовираження. Іноді всупереч політичній системі, іноді завдяки політичній системі, але цей простір дуже важливий. Або інший розділ, який так лягає мені на серце, це розділ про сучасне українське мистецтво Оксани Баршинової і Олени Мартинюк. От разом вони, по-перше, показали, як не збігається розвиток мистецтва із розвитком політичним. Хоча є один спільний такий корінь, це помаранчева революція. От тоді якась метафізика відбулася і взаємовплив. Але потім ці дві сфери йдуть, ну я би так сказав, критично одне до одної. А отже, простір свободи, мистецтво, апропо, і політика як намагання контролювати, реалізовувати владу, в тому числі контролюючи мистецтво, культуру, науку. І тут цей дуже цікавий, як дух свободи, який присутній в мистецтві українському. Я дуже люблю цей розділ. А є розділи, де дуже тривожне завершення. Наприклад, Діана Дуцик і Марта Дичок написали розділ про українські медіа. Як ЗМІ в Україні відбувалися. Да? І цей сплеск свободи початку 90-х, у що він перетворився. І ну, теж дуже цікаво читати, бо багатьох журналістів, редакторів я знаю, про яких пишуть Діана і Марта. І ну, мені це цікаво читати ще з особистих причин, але завершується ось цими тривожними нотками про нові законодавчі ініціативи щодо керування, контролю за ЗМІ. І це, звичайно, і пані Діана, і пані Марта мають рацію. Та, ось це надбання свободи ЗМІ, свободи слова не можна порушувати. І це вкрай важливий урок
цього 30-річчя. Ну і в якості прогнозу, якщо хочете, от, знаєте, навіть Байден в своєму виступі на Мюнхенській конференції згадав, що зараз йде такий віртуальний батл між демократичними режимами і авторитарними. І люди намагаються зрозуміти, які з цих режимів ефективні. І навіть він згадує про те, що треба знов довести, що демократія найефективнішою. Чому, про що я хочу направду спитати? Я хочу спитати от з того, що ви досліджували 30 років ця історія демократії або побудови демократії в Україні. Це дає вам змогу зробити висновок, що Україна вже ніколи не стане авторитарною країною, тому що є декілька факторів. Або Україна може стати авторитарною. От наскільки зараз те, що ви досліджували, дає якісь, апріорі якісь такі причини вважати, що от ми чогось вже такого незворотнього досягли і принаймні можемо хоч трохи не думати про авторитаризм в цій країні? Ні, я якраз думаю, що переживати щодо авторитарних тенденцій треба завжди. Да? І саме тому, якщо ми тут залишаємо певну таку пересторогу, то це може забезпечити якраз функціонування свободи. Але я би сказав, що авторитарні тенденції живі завжди. Вони присутні як в клановій, в елементі кланів, та, бо вони зацікавлені стати вершиною піраміди. Та, ось ця Східна Європа, вона ділиться сьогодні на демократії неліберальні, та, від Риги до Софії, на авторитарні режими, від Мінську до Москви, до Баку і до Анкари. І є ось ця кількість, гібридних системи. Україна, Грузія, Молдова і зараз Вірменія доєдналася. Та, і тут присутні обидва елементи. І іноді вони йдуть більше в бік свободи, іноді в менше бік свободи. І є певна константа, бо якщо ви говорили про апріорі, та, от, про певні чисті форми. Ну, тут апріорності немає, але є певна кореляція. Якщо країна не контролює повністю свою міжнародно визнану територію, як Грузія, як Азербайджан і як Молдова, завжди буде присутній авторитарний елемент. Війна, навіть у вигляді замороженого конфлікту, завжди підважує суверенітет, це оспорений суверенітет, а отже праві, авторитарні сили завжди будуть в цій політичній системі мати певну легітимність. Якщо це війна, то яка свобода? Яка свобода слова? Це знайома логіка, вона знайома не тільки в Грузії чи в Молдові, але й в Україні. Але тільки в Азербайджані ця лінія перемогла. Та? І там були більш визначальні фактори, ніж війна. Тим не менше, в Україні дуже розвинені і партійна структура, і все-таки Конституція, попри всі негаразди, більш-менш діє. І тут є ось цей елемент, коли і авторитарні, і демократичні тенденції, і те, що між, воно є. Так? Набагато небезпечніше, коли ж це середні, це центральні, центристські сили починають зникати і відбувається поляризація населення. Та, я сподіваюся, що Україна зможе уникати цього в такій вільній, непевній ситуації, коли майбутнє завжди непевне. Та, треба бути обережним і дбати про свободу, не дозволяючи урядам навіть малих поступок. Політики мають бути під контролем.
Михаил, спасибо вам огромное за это интервью. И я вам очень признательна за то, что с вашей помощью в этой студии или лично, или через скайп мы увидим людей, которые изучали историю разной сферы жизни Украины, и не только историю. И я вам за это искренне признательна. Хочу только напомнить нашим зрителям, что вот в течение 2 недель мы будем говорить о разных аспектах развития Украины, будем обсуждать разные главы книги, которая так и называется «From the Ukraine to Ukraine». Вот такая интересная игра. А, кстати, еще раз давайте вот напомним, как она будет на украинском языке называться. Українською переклад буде такий більш академічний, і назва буде академічніша, «Новітня історія України». Однак, ну, тут треба подякувати за назву Георгію Касьянову, який беріг цю назву для своєї майбутньої книжки. Тобто він віддав своє рідне практично. Да, і це, звичайно, ну, робить йому і честь, да, за солідарність, за відкритість. Це його дарунок, і англійською воно працює. Да. Книжка орієнтована була саме на тих, хто вивчає Україну в західних університетах. Якби ця книжка писалася для української аудиторії, можливо, там щось би було написано інакше. Але я думаю, що це теж дуже такий цікавий спосіб, от саме зараз, 30 років по тому, подивитися на свій досвід ось таким більш-менш об'єктивним, зведеним, ну, об'єктивним в ідеалі, зведеним і розмаїтим. От тут, що точно, це плюралістичний погляд на наш минулий досвід. Я сподіваюся, що книжка вийде і українська аудиторія, український читач зможе ознайомитися. І я сподіваюся, що з'являться цього року і інші твори, та, написані українськими колегами про цей досвід, що я вважаю, буде початком, ну, цікавої розмови. Ювілеї, вони іноді спонукають нас до творчості. Ну, чому б ні? Михаил Минаков был сегодня с нами на связи, за что мы очень признательны. Михаил, еще раз спасибо вам огромное. Спасибо большое. И, конечно, мы признательны вам, наши спонсоры на платформе Patreon, нашему другу и партнеру, медицинскому центру «Призма». Оставайтесь с нами.